Ну ти що, серйозно? Ну і що мені з ним робити? Спершу вам потрібно завантажити додаток EcoVox Home. Він доступний у Play Market на операційній системі Android та Web Store на операційній системі iOS. І підключити робота-пилососа до додатку. Під'єднати та налаштувати робот дуже просто та швидко. Вам потрібно натиснути кнопку «Додати» та вибрати зі списку модель вашого робота. Далі під'єднати до Wi-Fi, ввести пароль, але перед цим потрібно переконатися, що ваш Wi-Fi роутер налаштований на частоту 2.4. Натискаємо кнопку «Далі» і вмикаємо пилосмок. Натискаємо кнопку «Я увімкнув робот-пилотя». Скидаємо до заводських налаштувань за допомогою однієї кнопки на роботі. Далі ми чуємо звук та ставимо галку. Натискаємо на смартфоні «Далі». В Android-телефонах одразу підключається до Wi-Fi, а на iPhone потрібно натиснути кнопку «Перейти в налаштування» та під'єднатися до Wi-Fi EcoVox. Потім повертаємося до головної сторінки і задаємо йому розумне прибирання. Якщо все налаштували правильно, на екрані з'явиться інформація про експлуатацію. Розглянемо його зверху. Тут знаходиться датчик DeTov. За його допомогою N8 Pro будує до двох мап. Це його, грубо кажучи, очі. Перейдемо до переду, до його рук. Руки – це бампер, на якому встановлено датчик True Detect. Це передова технологія, яка дозволяє йому виявляти та уникати перешкоди. Також бампером N8 Pro може торкатися стін і стільчиків. Якщо ми перевернемо робот, перед нами відкривається найважливіша частина. По колу встановлено 6 датчиків. Це його ноги, якими він орієнтується по підлозі. Також посередині у нас є центральна вал-щітка та дві бокових щітки. Під нею знаходиться вакуумний насос з потужністю 2600 паскалів та акумулятор з ємністю 3200 мА. Ззаду знаходиться бак Osmo, який ми наливаємо дистильовану або фільтровану воду. Перевертаємо. Надягаємо планшетку для фібри та приклеїмо саму фібру. Таким чином, крім сухого прибирання, є ще вологе, але не хвилюйтеся, килим він не помиє. З баком Osmo N8 Pro долає перешкоди 1,5 см. Якщо ми його знімемо, він буде долати до 2 см. А ще у Osmo є насос, який контролює подачу води. Звісно, ще хочу розповісти про застосунок, в якому можна налаштувати прибирання в певній території та скільки разів йому їздити у цій території. Також я можу налаштувати віртуальні зони. Ось в мене є килимок, на якому я хочу, щоб він їздив. Тому в застосунку я ставлю віртуальну зону, щоб він не виїжджав з килима. Ледь не забув, що можна у застосунку налаштовувати потужність смоктування. Хух, здається, все. А можна мені його додому ще протестити? Так, звісно, ми можемо надати вам робот-пилотя на тест-драйв на 7 днів, але з залогом 50% від вартості, які повертаються після закінчення тест-драйву. Я можу його брати? Так, звичайно.